Ветеранам Великої Вітчизняної, пенсіонерам та медикам нагадали ази військової справи. Вінницькі правоохоронці провели для них навчання на базі госпіталю для інвалідів. За словами міліціонерів, перш за все, такі заходи потрібні самим ветеранам, адже сьогодні, попри вік, вони знову готові братись до зброї. Якщо потребується, то чи ми свою батьківщину, звісно. На навчання запросили спецпідрозділ «Сокіл» і вибухотехнічну службу. Інструктори розповідали, як стріляти з пістолету Макарова та АК. Дозволили збирати та розбирати зброю. На Донбасі йде війна і гибнуть молоді солдати. Нас старших солдат, учасників Великої Отець війни, болить серце, і вони не знають. Так що спасибо, треба відновити і готувати народ. Іменно якраз защиті своєї родини. Не менш активним був і медичний персонал госпіталю. Зброєю цікавились як чоловіки, так і жінки. Зізнаються, тримали її в руках ще в шкільні роки, та й то на уроках до призивної підготовки. Тож нагоди розібратись із сучасною технікою не пропустили. В теперішній час, я більше чим впевнений, зброї буде дуже багато тіньової, яка може просто-напросто десь бути залишена, кимось знайдена, і просто із-за нерозуміння, що це таке, привести до якихось важких наслідків. Колишні солдати впевнені, практичні навчання з оборони потрібні і в школах, аби виховувати патріотичну та усвідомлену молодь. Адже за роки незалежності Україна втратила бойову міць, тож тепер має швидко надолужувати. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».